реальних умовах, ми покажемо, як же будуть рости і розвиватися новинки 2021 року гібриди кукурудзи Сіозон і Сімінерва. Зараз ми направляємось до товариства «Агрокрай», яке знаходиться в селі Кузьмин Хмельницького району Хмельницької області. Господарство по-своєму унікальне. У посіві кукурудзи це одне з перших господарств, яке застосовує технологію Precision Planting у промислових масштабах. І про це нам більш детально розкаже головний агроном господарства Василь Якович Косюк. Ми приїхали на поле, на якому будемо проводити тестування нових гібридів від компанії Сінгента. Це Мінерва і Озон. Ми перший раз висіваємо гібрид з FAO-390. Якраз ми його хочемо протестувати. Я знаю, що гібриди з більшим ФАО – це все-таки більш потенційно врожайні гібриди. І це немаловажно, тому що в нас планки по врожайності все-таки високі з нашими технологіями. І очікуємо також отримати гарний результат. Бункер покаже. Так, бункер покаже. Все, щасливого. Щасливого. 6 червня 2021 року. Нарешті на Західну Україну завітало літо, пройшло трохи більше місяця від посіву наших новинок Сіозон і Сімінерва у Хмельницькій області. На вулиці 22 градуси, щойно прийшов невеликий дощ, і ще й хмари не встигли розійтися. Умови для розвитку кукурудзи я рахую ідеальні. І настала черга мені оглянути даний посів у фазу справжнього п'ятого листка в цей період, коли рослина переходить на самостійне живлення з ґрунту, і вже можна побачити дещо цікаве в розвитку. Посів, як я зазначив, має 5 справжніх листків розвитку. Глянемо рослини ближче. Якихось нестач елементів живлення суттєво не видно. Видно, що азоту, фосфору було достатньо під час розвитку. Трохи можна помітити вже на даному етапі. Біліють прожилки листка, це вже починає проявлятися нестача цинку, хоч і невелика. Це питання буде знято внесенням цинку у фазу повного шостого листка. Бачимо, що лобода покрутила вуха, це дія вже страхового гербіциду. На полі було внесено топромезон із декамбою. Рішення про внесення страхового гербіциду було прийнято після того, як через дозатяжні дощі і холода побачили, що дії ґрунтового гербіциду на основі ацетохлору і прометрину виявилися недостатньо. Гербіцид був внесений у фазу третього справжнього листка, тобто стресу на культуру це не дало. Як же нам визначити правильну фазу для внесення страхового гербіциду? Цим питанням задається кожен аграрій кожного сезону. Я скажу так, щоб ефективно порахувати листки, потрібно рахувати від примордіального листочка, який є самий перший в розвитку, який самий перший вийшов із землі. Ось давайте і порахуємо. Це в нас перший листочок, другий, третій, четвертий. Ті, що мають вже комірці навколо майбутнього стебла. І п'ятий листочок у нас ще не рахується, оскільки він ще не повний. Так ми зможемо визначити ефективну фазу для внесення гербіциду і не завдати рослині стресу. Наступному на полі планується ще два підживлення з використанням касу. Це буде у вигляді міжрядних обробітків із одночасним внесенням добрива. Тобто можемо розраховувати на добрий розвиток. Знов чорніє горизонт, певно суне наступний дощ. Оглядом я задоволений, гібриди розвиваються чудово. Повернемося вже в фазу цвітіння. А поки що, я думаю, пора звідси тікати. На дворі 17 липня, кукурудза починає цвісти. Бачу, що це таке одночасне цвітіння, те, про що ми говоримо, як на Озоні, так і на Мінерві. Прекрасно. Два качанчики буде сформовано. Значить, пожива пішла нам в користь. У нас температурні умови складаються просто чудово. В нічний і ранковий час 21-22 градуси. У такий період цвітіння і запилення буде самим продуктивним. Тому я вважаю, що наш Озон і наша Мінерва
дасть просто прекрасний врожай. Широка листова поверхня дає нам ефективну поживу. До кінця цвітіння листки здорові. Пошкоджень ні метеликом, ні жодними шкідниками немає. І міжряддя чистими лишилися. Так що, бункер покаже. Вересня 2021 року. Кукурудза достигла. Наші новинки почувають себе чудово. Холодостійкість обох гібридів нам допомогла пережити весняні холоди. Завдяки посухостійкості і синхронному квітуванню волоті і качана ми досягли повної озерненості качана. До качан повністю сформований, у нас повністю запилений. І тепер пропоную оцінити потенціал урожайності наших новинок. Впевнений, Василій Яковичу буде цікаво. Новинка 2021 року – гібрид Сіозон ФАЛ-310. Це новий гібрид у середньостиглій групі. Ми провели підрахунок біологічної урожайності. Василій Якович із впевненістю може розраховувати на 12-13 тонн. Пропоную оглянути наступний гібрид – Семінерва ФАЛ-390. Ну що ж, Семінерва ФАЛ-390 – новинка 2021 року в середньопізній групі стиглості. Гібрид відноситься до середньопластичного типу адаптивності, тобто здатний у хороших умовах росту і розвитку розкрити максимальний потенціал поля, у мінливих умовах розвитку зберегти стабільний врожай, а значить стабільний прибуток. Умови росту і розвитку на полі для даного гібриду були оптимальними, і підрахунок біологічної врожайності показав просто фантастичні цифри – майже 16 тонн із гектара. Отже, друзі, підводимо підсумки. Ми побачили ріст і розвиток гібридів Сіозон і Семінерва від посіву до фази чорної точки або ж повної стиглості зерна. Лишається лише зібрати врожай і підрахувати майбутні прибутки. Якими ж вони будуть? Бункер покаже.